Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 години до 10. Тут у прямому ефірі вся наша команда працює в різних містах і містечках, аби подавати вам найсвіжішу інформацію, найсвіжіші новини і адекватний аналіз того, що відбувається в Україні та світі. Тому що ця війна, яку розпочала Росія ще 8 років тому і в рамках якої відбулося широкомасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року, от саме ці події, вони зараз впливають в тому числі на функціонування великих наднаціональних об'єднань. Тут, от, наприклад, Нед Прайс, це прес-секретар Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, ну, тобто це визнання від Сполучених Штатів уже офіційно. Так от вони визнають провал заходів і методів як систем колективного захисту типу ОБСЄ, так і двосторонніх зусиль для збереження миру чи після початку другого етапу війни зменшення інтенсивності бойових дій або призупинення чи згортання операції. От ми зараз часто чуємо, що такі об'єднання, такі системи, як, наприклад, Організація Об'єднаних Націй, чи от ОБСЄ, Організація з безпеки і співробітництва в Європі, інші міжнародні організації, вони, ну, показали, що не можуть убезпечити Україну від вторгнення Російської Федерації. Хоча і Російська Федерація є серед членів ООН і серед членів ОБСЄ. Тобто, відповідно, колективні системи не працюють, і світ починає з цим змирятися, пробачте, інакше не можна сказати. Але тут важливо, що буде далі. Тобто, що має зробити цивілізований світ, аби ті інституції, які не працюють, перезавантажити, чи створити нові, чи, можливо, якимось іншим шляхом піти. Ну і от, власне, зараз будемо ці всі процеси обговорювати з директором Інституту світової політики. Євген Магда з нами на зв'язку. Пане Євгене, слава Україні, вітаю вас. Героям слава, доброго ранку. Ну от уже, наприклад, визнає Держдеп, що такі організації, як ОБСЄ, не спрацювали, ну тобто провал як існування таких інституцій. Чи означає це у такому широкому сенсі, що більшість міжнародних організацій, чи принаймні безпекова їх частина, можуть бути перезапущеними, переосмисленими, перенаділеними якимись іншими функціями? Я думаю, що в цьому питанні ми маємо чітко відділяти мух від котлет. І бажане від дійсного. Тобто є дійсно проблеми з низкою міжнародних організацій. Я в першу чергу назвав не ОБСЄ, а Міжнародний Червоний Хрест, як на мене, який, ну, не спрацював щонайменше на окупованих Україною територіях, як на мене, не надто ефективно працює в питанні взаємодії з долею українських полонених, але розраховувати, що будь-які зміни відбудуться до завершення війни між Росією та Україною, ну це щонайменше наївно. І принагідно хочу нагадати, що дискусія про реформування Організації Об'єднаних Націй, вона триває вже понад три десятки років, але я думаю, що її каталізатором теж може стати завершення російсько-української війни, але далеко не факт, що там це буде так, як ми собі бачимо, і Україна, наприклад, стане постійним членом Ради безпеки ООН, тому що вона виграє війну з Росією. Ну що ж, таке, про таке можливо думати, але, ну, справді можемо констатувати, що навряд чи щось кардинально зміниться до завершення гарячої фази війни між Росією та Україною. Тут свіже повідомлення про те, що президент Франції запропонував створити якийсь новий європейський формат співпраці, як типу альтернатива України для членства в ЄС. Хоча цю його ідею вже розкритикували, в тому числі і президент Литви. Про що свідчать такі заяви? Шукають, як би Україну наблизити, але при цьому не пустити до ЄС. От це така штука? Ну, мабуть, треба більш повно цитувати і обставини цієї заяви. Тобто вона прозвучала під час зустрічі з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. І під час цієї ж зустрічі пан Макрон висловив переконання, що інтеграція України до Європейського Союзу триватиме роки, а то може й десятиліття. Знову-таки, тут теж треба тверезо підійти.
і подивитися на кілька питань. Перше. Україна влітку цього року, очевидно, отримає статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. І це величезний прорив у питанні європейської інтеграції. Без всяких жартів, це реальний прорив, який досягнутий завдяки мужності наших захисників і до певної міри як компенсація Європейським Союзом тих величезних втрат, які ми сьогодні зазнали. Ми на сьогодні, Україна, найбідніша країна Європи, на жаль. В тому числі через завдані Росією величезні втрати. І я б не сказав, що у європейських політиків є такі вже всеохоплюючі комплекси з цього приводу, що вони прям ночами не сплять, але все одно фактор України буде помітним, і помітним в тому числі і для Макрона. Еммануель Макрон, з одного боку, вдруге обраний президентом, і минулої суботи відбулася процедура його інавгурації, і це дає йому мандат на певні дії, але з іншого боку, його очікує співіснування, очевидно, з прем'єром, який навряд чи буде представляти партію Макрона навіть після її перейменування. Тобто французькі політичні експерти припускають, що буде звична ситуація, коли президент від однієї партії, прем'єр від іншої, вони змушені між собою співіснувати. Після того, як з великої європейської політики та із політики в цілому пішла Ангела Меркель, і, до речі, останній перебіг подій, він, як на мене, суттєво зменшує можливості її для повернення, ну, скажімо, на чільну посаду в Європейській комісії. Макрон цілком очевидно прагне стати загальноєвропейським лідером. І пропонує цю ідею, в тому числі через те, що дуже активним став Борис Джонсон, британський прем'єр, і через те, що українське питання також існує. Тобто Макрон, як показує наш політичний досвід, він же ж не відкидає необхідності для нього діалогу з Путіним. Він з початку війни, там скільки, 7 чи 8 разів проводив з ним телефонні розмови, і все марно. Але відкинути Росію в нинішній французькій політичній конфігурації – це неможливо. Але ну, пропозиції якогось іншого європейського формату, ну, знаєте, в мене зразу є питання. Ну, добре, там пропонують Британію, Україну, ну, тобто країни, які не є членами Європейського Союзу. Далі, чи будуть пропонувати Туреччину, яка вже десятиліття стукається в ворота Європейського Союзу? І друге, не менш очевидне питання, чи пропонуватимуть співпрацю Росії в межах цього формату, раз вже така критика лунає на адресу ОБСЄ, нехай з уст американців, але ж все одно лунає. Так, це складні запитання, на які, напевно, не дуже просто знайти відповіді. Але от регіональні союзи, говорили багато разів ми і про потенційний союз, а точніше, вже закріплений там певну співпрацю між там Польщею, Великою Британією та Україною. Ідеї міжмор'я, ці локальніші союзи можуть принести якусь користь Україні? Звичайно. Ну, союз між Польщею, Великою Британією і Україною поки існує на рівні презентованого міністрами Ліз Траси Дмитром Кулебою меморандуму, тобто його реально немає на сьогоднішній момент. Тобто, ну, він є де-факто, але його немає де-юре. І треба розуміти, що де-юре підписувати військово-політичні союзи з Україною лідери практично всіх європейських країн поспішати не будуть. Тому що вони можуть накладати на них певні зобов'язання. Україна, звичайно, буде просити про більшу допомогу, про більші обсяги допомоги. А це пов'язане може ну, із, не лише з матеріально-технічним компонентом, а з тим, щоб Україна, ну, наприклад, буде говорити, а давайте ви нам будете хоча б ваших інструкторів направляти. А я тут нагадаю, що кілька британців зараз перебувають в російському полоні, і це проблема, я думаю, для уряду Джонсона. Є хорват в полоні у росіян, на жаль, і відповідно це теж буде проблема для Загребу і для його відносин Хорватії з Росією. Я про те, що для європейських політиків
ризикувати життями власних громадян в нинішній ситуації, я думаю, ну, навряд чи прийнятний сценарій, навряд чи прийнятний варіант. Навіть так. Окей, а ще світ не позбувся оцієї первинної ідеї про те, що Україна витримає максимум 72 години, чи там навіть 48 годин. От як би становище, чи точніше ситуацію в європейському і світовому естеблішменті описати? От є, на, у що вірять, в які прогнози більше вірять зараз у світі? Ну ок, Україна тримається вже понад 77 днів після початку вторгнення, і тим не менше, все ще не ризикувати підписувати, як ви кажете, якісь військово-політичні союзи. От куди це міняється і як зараз сприймається ситуація в нашій країні? Я думаю, що ще кілька тижнів тому світ вже остаточно переконався, що Україна витримала і питання збереження суверенітету України на порядку денному сьогодні не стоїть. Не стоїть взагалі. Тобто є вже очевидно усвідомлення того, що Україна збереже свою державність і збереже свій суверенітет, щоб Росія на сьогоднішній момент не робила, бо Росія показує, що вона спроможна здебільшого на варварські дії, а на дії якісь осмислені. Тому те, що почалась кілька тижнів тому дипломатія гаубиць, і гаубиці 155-го калібру постачають не лише Сполучені Штати, але й Франція, і Німеччина, яка до 24 лютого чути не хотіла про постачання будь-якої зброї до України, тут, я думаю, це дуже, дуже серйозний злам. Тобто Заходу об'єктивно вигідно те, що в Україні зараз розгортається казка про солом'яного бичка. Російський ведмідь застряг в українському солом'яному бичку, і цей солом'яний бичок виявився спроможною твариною і достатньо войовничою, і достатньо спроможною до самозахисту. Тому допомагати нам матеріально-технічно будуть і будуть ще більш активно. Ну, власне, закон про ленд-ліз, який підписав Джо Байден, про це свідчить. Але розраховувати на, скажімо, тих солдатів НАТО, якими російська пропаганда лякає своїх співгромадян на території України, я б не став. Тут це вже питання відповідальності виключно українських громадян і іноземних добровольців, які сюди приїдуть просто як громадяни своїх країн, які підпишуть контракт зі Збройними силами України. Ну, власне, крім того, війна в Україні створює безліч економічних проблем по всьому світі. Тут і проблема потенційна голоду або нестачі продовольства. Ось президент Джо Байден регулярно, як він каже, приблизно двічі на тиждень, він пояснює, чому у американських звичайних платників податків ростуть ціни, в тому числі на пальне, як до цього причетний Владимир Путін і чому треба допомагати Україні. Отаке просте співставлення. Ну ок, вони там воюють, а у нас бензин по 2 євро. Він же теж тисне на європейських політиків, на американських політиків. І тим не менше Байден хизується, що Сполученим Штатам вдалося сколотити, що називається, єдність цивілізованого світу і утримувати цю єдність, попри те, що європейські країни несуть збитки. Я думаю, що Росія достатньо послідовна у прагненні плювати не лише на міжнародне право, але і на існуючий світовий порядок. Вона ж не дарма себе позиціонує як ледь не єдина переможниця нацизму і відповідним чином діє, і логіка про войовничий захід і заяви про те, що ледь не з країнами НАТО вона воює в Україні, вони звучаться частіше і частіше. Ну, це важко пояснювати раціонально. Але факт лишається фактом. На жаль, російсько-українська війна має дуже потужні економічні наслідки. Вона, зокрема, заважає Китаю стати економікою номер один. І про це свідчать останні розмови Сі Цзіньпіна із Еммануелем Макроном, із Олафом Шольцем, де він висловився на підтримку територіальної цілісності України. Ну, у нього для цього є свої резони, бо там є Республіка Китай, яка Тайвань. І Китай хоче його повернути, як вони кажуть, в рідну гавань, так? Але Китаю потрібно
тебе зараз шукати можливості купувати рис, які раніше купували в Україні. І це, ну, це витрати, логістика і багато інших речей. Тобто, насправді, настільки масштабна війна, яка є зараз між Росією та Україною, а вона є наймасштабнішою в Європі після 1945 року, вона є викликом для всього світу. І в Росії, я думаю, достатньо чітко це усвідомлюють. Тут не повинно бути жодних ілюзій з цього приводу. Усвідомлюють, але робити щось, я думаю, нічого не хочуть. Ну, власне, росіяни розраховували, що перед такими загрозами, як інфляція в своїх країнах, як зростання цін, європейські лідери просто спасують. Ну, і, власне, як зараз значною мірою це робить, наприклад, Віктор Орбан в Угорщині. Так що його треба переконувати і силами там, Німеччини, і силами Франції, і таке інше. Орбана дотиснуть, йому пояснять, чи це для нього можливість виторгувати якомога більше для себе економічних бенефітів і пропетляти там, з, наприклад, тією ж антикорупційною реформою, яку йому, якої від нього вимагають в Європейському Союзі? Я думаю, що ситуація буде 50 на 50, тому що після Брекзиту в Брюсселі не хочуть будь-якого іншого екзиту. І гіпотетичний вихід Угорщини, яка перебуває, ну, в середині Центральної Європи, розширення, за рахунок якої для Європейського Союзу було, ну, як на мене, серйозним геополітичним успіхом, це такий виклик, з яким в Брюсселі змушені рахуватися. Так само змушені рахуватися тим, що у Орбана є неприховані особливі такі відносини з Путіним. Я так розумію, що і Китай теж може сказати своє певне слово для Будапешту. Але і дозволити Угорщині торпедувати нафтове ембарго, я думаю, ні. Тому що в Заході, на Заході вже є чітке розуміння того, що треба Росію ставити в стіло, даруйте за такий, можливо, жаргонізм, ставити в стіло економічними методами, оскільки, ну, зрозуміло, що військово Україна витримала. І, ну, тут же ще питання, тобто питання доцільності економічної підтримки України, воно на порядку денному не стоїть. Зрозуміло Європейському Союзу і Сполученим Штатам, і Канаді, і Британії, що Україну треба підтримувати. Але ж теж, ну, просто нас фінансувати, це, звичайно, шляхетно і демонструє багато позитивних речей в світовому істеблішменті, але ж економіка буде грати на виборах, і вона буде грати вже і на виборах, на проміжних виборах в Сполучених Штатах. Ну, там Франція, Німеччина, вибори пройшли свої, ну, Франція парламентські буде проходити, я думаю, там Макрон тому достатньо обережний, бо за місяць у нього... Так, наскільки я розумію, у нас знову втрачено зв'язок. Що ж? Постійно будуть між собою взаємодіяти, це очевидно. Дуже дякую за коментарі. На жаль, нестійкий зв'язок, але ми розуміємо, в яких умовах ми зараз живемо і працюємо. Тому просто дякую дуже за аналіз того, що відбувається в світі, за аналіз тих викликів, які мають перед собою, в тому числі лідери потужних європейських держав та і Сполучених Штатів Америки. Євген Магда, директор Інституту світової політики, спілкувався з нами. Зараз буде невеличка пауза після цього випуск новин і після цього спеціальний ефір продовжиться. Ми сьогодні більше сконцентровані на різних економічних аспектах цієї війни. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.